Вітайте, вітайте, дорогі відзови на моєму каналі. Людмила Циганкова. І дійсно я хочу представити образ, який був намальований вже давно тому. Якось я його замоцно не презентувала, але зараз хочу показати. То копія по... на образ Сатарова, російського артиста. Прошу зауважити, ну, ністети я його, може, стети, покрила лакером. І світло зараз відбилося від того лакера, той поверхні. Але образ намальований на плутні. 40 на 50. Где представлена ночь на полудню. Ну, може, в Криму. Може, на полудню Франції або іншого краю, який стоїть на берегу теплого моря. Тут і видать статечок, який приплинув, а може розладовують, якісь контрабандисти розладовують цей статик. Видається, я навіть в раму вставила таку чарне, а образ намальований на розміром літрами 40 на 50 і вставила в чарну раму, і він трошечки похмурий вище. Такі трошечки, ну як би повідати, затемний, але все єдно. То світло, яке пробіється, бачите, від ксінжиця, далі, о, ту файне видати, вдалі. Отбійся на може. То святло додає такого уроку магічному, магічного того образу. І мені він дуже подобається, для того, що приказує клімат. Клімат полудньового може, можливо, то було давним-давно, і стати контрабандистом приплину до бжегу, щоб розладувати свій товар. Цікавий. Цікавий і кліматичний образ. І от часами так в житті бувають такі темні дні, темні окреси життя, коли чоловік не ві, що робить. Стає якийсь проблем, ну і щось робить. Чоловік не ві, як поступити, як розв'язати цей проблем. І для того я раджу, коли направда встає таке питання, і чоловік на початок не ві, що робить, прошу ніць не робить. Хоча ж би якийсь окрес, прошу пшеспатися з ним, прошу спокійно медитувати, модлитися в тягу то іля дні, поки до вас не прийде розв'язання. Моя мама святой пам'яті, коли не віддяла, що відповідати на якесь питання, вона мовила, давайте заставимо то. Я пшесплюсь і рано буду відповідати. І рано назавжди віддяла, що буде робити. В тим проблемі, наприклад, в яким керунку пуйде. І для того, направда, коли маєш такі окрес і трошечки загубений, послухай своє серце. Послухай не тільки своє серце, а послухай ту інформацію, коли може дати тебе абсолют Бог Всесвят. А он завше нам помага. Тільки умієнтно, розлюзніся, щоб в той момент ніяких мислей, тим паче з мертвенню там ружним, а як бенді, це вагуля випрацювати у себе таку обоєнтність. І послухай своє серце, послухай ту пустоту, в которой є. І коли зачнеш модлитися, медитувати,
Лепей быть сам на сам, чтобы тебе никто не перешкаджал. Тиши, уединение, усёнь, альбо выйти на лоно натуры, до огроду, в поле якесь, и ниц не мысли. Вшиски мысли, которые тебе глэмбю, которые для тебя в тен момент тянжаром, и легкие навык мысли, вшиска отжучь. Просто послухай ту пустоту, которая есть в средку тебя. И втеды прийде найправдівшая інформація, інформація від Бога, від Абсолюта, і ти будеш ведіть, як поступити в тій або іншій ситуації. Всього доброго, до відзення, життю поводзення.